Курс національної валюти – це той фактор, який впливає на пальне безпосередньо і дуже швидко. Як тільки гривня падає відносно долара, це відразу відображається на цінах. Якщо на 10 копійок впала гривня і це триває кілька днів, то відразу на 10 копійок зростають цінники на стендах автозаправних станцій. Це стосується як бензину, так і дизеля, пояснюють в інспекції з контролю з цінами. Станом на 10 лютого відбулося зростання нафтопродуктів по всіх видах бензину. Так, 95-й, 92-й бензин зріс на 32 копійки, на 33, відповідно, це в відсотках на 3,1%. Бензин марки А80 зріс на 20 копійок, це відповідно на 1,9%. Диспальне зросло на 24 копійки, це також на 2,5%. В основному нафтопродукти в Тернопільську область завозяться з Білорусі і Литви. Це все ж таки дійсно прив'язано до зміни і підняття курсу долара. І відтоді зросла оптово-відпускна ціна. В середньому по Україні пальне зросло у ціні на 6%, тобто на 3% більше, ніж на Тернопільщині. Однак, як каже Галина Христофорова, якщо курс долара буде зростати, то й цінники на автозаправках також збільшуватимуться. Нафтопродукти в нас напряму пов'язані з підняттям курсу долара. Надалі буде курс долара рости, я думаю, і ціни теж будуть підніматися. Бензин не регулюється ніяким чином, не торгові надбавки, нічим не регулюється. Тобто це вільне ціноутворення у сфері бензини. У нас найвищі ціни зафіксовані на таких брендах, як ВОК і ОКО. Найнижчі ціни зафіксовані в Тернопільській області – це «Укрпетроль», «Укрнафта» і товариство «Парт-2», то «Авіас». У кінці лютого до валютного здорожчання пального додасться ще й традиційне сезонне, припускають тернопільські водії. Тож рекорди – цьогорічна вартість бензину та диспалива може побити точно. Така ситуація сприятиме й тому, що найближчим часом про подорожчання проїзду заговорять перевізники та таксисти.